кожній команді по 6 гравців і воротар. Гра триває 15 хвилин. За правилами, через кожні 5 хвилин відбувається заміна гравців в обох командах. Один із них – хмельничанин Назар Дияк. Хлопець каже, відвідує соціально-спортивну школу рік. Настрій у нас хороший, капітан всім допомагає там. Ну так ми в більшості готувалися во время карантину, навіть самі збиралися, грали. А коли карантин закінчився, то ми дуже сильно займалися. І в нас були товариські матчі. Треба більшості вижимати себе більше соків, ніж як обично грати. 15-річна тернополянка Ольга Осаца грає у футбол 2 роки. Дівчина розповіла, як налаштовується перед матчем. Головне – проснутися, бути готовою, що в тебе буде сьогодні змагання, і налаштовувати на те, що треба виграти. Я буду грати в футбол з Хмельницьком. Суперники не знаю, поки що так бачу, але не знаю, як вони грають. Ну, надіюся, ми виграємо. Співорганізатор проєкту Ярослав Нестерович каже, такий турнір у Тернополі організовують щороку. За його словами, на Тернопільщині соціально-спортивні школи відкрили на базі 4 шкіл. Заняття з футболу проводять 2 рази на тиждень. На базі 2-ї школи, 10-ї, 28-ї і Великі ГАІ. Особливі соціально-спортивні школи, що тут навчаються діти соціальних категорій. У нас є 6 категорій, які навчаються діти. Ну, там, наприклад, діти-сироти, напівсироти, діти воїнів АТО, багатодітних сімей, малозабезпечених. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.